Російські війська завдали ударів по територіях Куцурубської та Очаківської громад. Загиблих та поранених внаслідок обстрілів немає. Перший з 24 лютого. До Миколаєва прибув пасажирський потяг з Києва. Ми повинні жити далі. Жителька деокупованої Любомирівки на Миколаївщині розповіла, як пережила вхід військ Російської Федерації в село. Російські збройні сили протягом дня 14 листопада завдали ударів по територіях Куцурубської та Очаківської громад Миколаївського району. Загиблих та поранених внаслідок обстрілів немає. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Обстріли Куцурубської громади зафіксовані орієнтовно о 9:30. Війська Російської Федерації гатили з реактивних систем залпового вогню по портовій інфраструктурі. Руйнувань внаслідок обстрілу немає. Також ударів з реактивних систем залпового вогню зазнали пірси та акваторія Очакова. Удари наносились із території тимчасово окупованої Кінбурнської коси. У Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули спокійно. Стабілізаційні заходи, які проводять сили оборони у щойно звільнених населених пунктах Херсонщини та Миколаївщини на правому березі Дніпра, тривають. Поряд із цим наші підрозділи наносять вогневе ураження противнику на новооблаштованих позиціях лівого берега. Морально-психологічний стан серед окупантів на низькому рівні. Особовий склад незадоволений рівнем забезпечення та діями командирів. Сторони обвинувачення та захисту уклали угоду про визнання винуватості. У Центральному районному суді Миколаєва розглядалась справа жительки Миколаєва, обвинуваченої за частиною 2 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Виготовлення, поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Обвинувачена визнала свою провину та за угодою, що уклали сторони захисту і обвинувачення, прокурор Олексій Зідрашко запропонував позбавлення волі на 3 роки з випробувальним терміном 1 рік. Угоди якимось тиском, погрозами. Що обіцянки можливо? Це ваша добровільна позиція? Суддя Сергій Медюк ухвалив вирок, що врахував угоду. Якщо протягом року обвинувачена не вчинить правопорушень, суд має звільнити її від покарання у вигляді позбавлення волі на 3 роки. Катерина – волонтерка організації World Central Kitchen. Вона приїхала на південь України з гуманітарною місією. Каже, щаслива, що стала пасажиркою поїзду, який зі столиці в Миколаїв приїжджає вперше з 24 лютого. Це як маленький символ нашої перемоги. Це означає, що наші ЗСУ дійсно роблять успіхи і ми вже можемо приїхати сюди потягом. І для мене взагалі «Укрзалізниця» – це є символом цієї війни. Я вважаю, що вони великі молодці, що зробили такий прорив. Потяг новий українського виробництва. Дуже комфортно в ньому їхати. Просто спали всі, як кошенята. Потяг приїхав з 5 вагонами – 2 купейних, 2 категорії СВ і 1 плацкартний. Це нові вагони, випущені на честь деокупації територій на півдні України. Загалом в потязі їхало до 50 людей. Було продано 9 плацкартних та 7 купейних квитків. А також їхала 2 організовані групи пасажирів, медики, лікарі без кордонів, а також World Central Kitchen, а також там група залізничників і кореспондентів різних світових видань. Також в потязі є умови для маломобільних груп, каже начальник пасажирського потягу Богдан Стадник. Тамбур, де можливість зручно заїхати військовим інваліду, велике купе та спеціально обладнане купе, а також туалет, який обладнаний для інвалідів візочників. Ми продовжуємо роботи на дистанції Миколаїв-Херсон для того, щоб якомога швидше відновити сполучення і до Херсону. Поїзд Київ-Миколаїв курсуватиме по парних числах зі столиці і по непарних назад. З огляду на запити, надалі прийматиметься рішення про збільшення кількості вагонів. Назарій Романяк, Суспільне новини, Миколаїв. Буквально, мабуть, до вечора вже почали йти їхня військова техніка російська. Було дуже сильно страшно, ми не знали, що робити.
Що почалась війна, Валентина зрозуміла о 4-й ранку, коли почула вибухи. Вже ввечері 24 лютого окупаційні війська були в територіальній громаді. Виїхати того дня з чоловіком не встигли. Ми вже нічого не могли зробити, лише тільки подавати відповідну інформацію, конкретну і чітку, тому що дуже багато техніки йшло саме повз наше село. Пропадало світло, вночі ми не могли виїхати з села, бо було дуже страшно, а вдень йшло дуже багато техніки. Валентина розповідає, як могли гуртувались, допомагали сусідам, створили місцеву тероборону. Продукти до села не завозились. У нас вийшло з'їздити 2 чи 3 рази все ж таки в Миколаїв, вирватися польовими дорогами, поки ще було сухо, і привезти трохи хліба. Я привозила скільки могла, скільки, і ну, у нас якраз в мене мій куток, так нас багатенько, і щоб кожен хоча б по 2-3 булки. Село не газифіковане, згодом зникло і світло. В березні Валентині довелось вивозити в місто сусідку, яка народжувала. Вони не розуміли, що їм треба робити. Вони кидали саперські лопатки свої, хватали автомати, знову кидали автомати, хватали лопатки. І потім, врешті, мабуть, хтось такий більш там уже у них був, що підійшов один до нас. Вам куди? Ми поки нам в роддом жіночку треба завести, тому що пологи і дуже важкі пологи. І якось отак от час, буквально декілька, ну там хвилину-дві, да, ми це все розказуємо, руки в нас підняті догори, все. І в нас починають наші військові працювати по ним. І вони не кажуть нам повертайтесь назад, а вони нас пускають під артобстріл. Тобто в нас була тільки одна дорога. Це було, ну, значить, ми повинні жити далі. Коли за 2 дні Валентина повернулась до села, сусіди сказали, що в її домі були гості. Спілкуватися з ними довелось батькові жінки. Окупанти забрали всі продукти, забрали б і м'ясо, говорить Валентина, якби знали, що таке морозильна камера та який вона має вигляд. Вони були настільки, ну, що стояв у нас як ларь така морозильна, і там вона була забита м'ясом. Зазвичай на зиму вирізаємо, все складаємо. Вони не розуміли навіть, що вони стоять біля цієї ларі, забитої м'ясом, що їй треба просто відкрити і подивитися, да, і взяти його. До того село було оточене, але російські військові там лише проїжджали колонами. І от з того часу, із 17 березня, вони почали масово, майже щодня, заїжджати в село на БМП, на танках, вивозить все, що в людей було. Там, де були пусті будинки, вони просто вибивали двері, вони просто заїжджали на БМП в двори, просто все виносили, все грузили. Деяких односельчан росіяни забрали з собою, та до сьогодні невідомо, де вони. Навколо села все було заміновано, говорить Валентина. Після виїзду з села пані Валентина почала допомагати тим, хто залишився там, а згодом і тим, хто виїхав. Любомирівку деокуповано, але цивільних поки не пускають. Ще не все розміновано. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Олена, як і багато інших жителів Херсона, вийшла на площу Свободи з українським прапором. Каже, місто переїхала з села. В Херсоні місяць ми вже живемо. Угу. Чекали наших, дочекалися. Ну, безмежно їм велике дякуємо. Олена говорить, щойно росіяни зайшли в місто, одразу почали встановлювати свої порядки. Чоловіка в полон забирали. Ну, слава Богу, він вернувся. Хто не був в окупації, той не пойме цього. Коли кожен ти ходиш і ходить, ні, не пойме. Не пойме, не повіре. Кожен день автомат, либо коли до тебе в дом вони вриваються, що діти сплять, а вони з автоматами не можуть сказати, що вони хочуть. Про злочини росіян говорить і керівник Херсонської філії комп'ютерної академії Віталій. Зникали люди, пресинг був, гинули люди. Це є, знущалися над людьми. Попри окупацію, викладачі продовжували навчати дітей в онлайні, каже чоловік. Ми підтримували всіх херсонців, тому що багато діточок тут лишилось. І ми вже готуємося розпочинати потрохи очне навчання, але поки наше приміщення заміноване.
За час окупації росіяни розвісили бігборди з пропагандистською символікою. Нагадаємо, Херсон був звільнений 11 листопада. В окупації місто пробуло понад 8 місяців. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Херсон. Олександр живе в одному із сіл на Миколаївщині. Каже, купив собі генератор, аби в час відключення світла бути на зв'язку з рідними. До початку повномасштабної війни не вбачав нагальної потреби в такій покупці. Генератор бензиновий я придбав, щоб зимою, коли виключать світло, було тепло. Для зарядки, щоб було можна зарядити мобільний телефон, дивитися телевізор, комп'ютер. 2,2 кВт максимальна потужність, номінальна 2 кВт, вартість 21 тисяча гривень. Працівник одного з миколаївських сервісних центрів Роман говорить, підбирати прилад треба з огляду на конкретні потреби. Фішка в тому, що великий генератор, він буде більше з'їдати топливо. При одному і тому ж, при одній той же видачі мощності. Лучше з запасом не брати, тобто брати іменно на ту мощність, яка тобі потрібна. Так буде економічніше іменно в плані топлива. Окрім того, каже Роман, перевага інверторних генераторів над звичайними – можливість вирівняти напругу. Якщо у тебе якісь точні цифрові електроприбори, такі як комп'ютер, там, ноутбук і ще щось, то для цього желательно інверторний генератор використовувати. Якщо у тебе там болгарка, дрель, там, якийсь обогріватель, ще щось, для цього підійде найобикновенний. Також зріс попит і на павербанки, ціни на які стартують на ринках від 800 гривень. Від кількості міліампер залежить, скільки разів можна підзарядити телефон. Наприклад, пристрій на 20 тисяч міліампер може забезпечити 5 підзарядок, кажуть працівники сервісного центру. За їхніми словами, військові частіше купують павербанки на 50 тисяч міліампер. Також працівники розповідають про переваги цих пристроїв. Зараз на всіх мобільних телефонах існує всього-навсього три типи роз'ємів. Це Lightning. Це всім відомі роз'єми нашого Apple. У них і на планшетах, і на телефонах він зустрічається. І два решти виходів – це microUSB та Type-C. І у всіх сучасних павербанках є потрібних два типи роз'єму, окрім Lightning. Технічний спеціаліст іншого центру Ілля говорить, до повномасштабної війни попиту на підзарядні станції та акумулятори майже не було. Зараз ситуація інша, пояснює різкий стрибок цін. Зараз і в усьому світі йде інфляція, і плюс просів курс гривні, ускладнила суттєва логістика, і це сильно підвищило ціни на всі комплектуючі. 2-3 тижні майже неможливо було купити інвертори з там 12 вольт на 220, тобто те, що забезпечує від акумулятора автомобіля, наприклад, живлення там на котел той самий. Все, їх викупили і ціни зросли там майже вдвічі. Продавці на миколаївських ринках кажуть, якщо рік тому на місяць люди могли купувати 5-6 павербанків, то тепер цифра сягає 30-50. Водночас генератори зазвичай розбирають, щойно їх привозять. Але останнім часом ажіотаж стихає, кажуть продавці. Нагадаємо, 10 жовтня 30% українських електростанцій було зруйновано, що спричинило масові відключення електроенергії по всій країні, заявляв президент Володимир Зеленський. Назарій Руманяк, Суспільне новини, Миколаївщина.